У Сумській лікарні номер 1 почав працювати перший у місті комунальний ангіограф. Придбали апарат у серпні цього року за кошти міського бюджету. У жовтні він пройшов державне ліцензування. Зараз працює за призначенням. Це дослідження коронарографія. Тут ми бачимо, що контрастують судини серця. Мобільна ангіографічна система. Є в рамках кардіограф і призначений він для обстеження ангіографічного судин головного мозку, перехідний судин серця, так і для виконання інтервенційних втручань під час виявлення якогось патології. За словами лікарів, дана система також призначена для надання екстреної допомоги при інфарктах, інсультах та інших судинних патологіях. Декілька пацієнтів із судинними патологіями вже пройшли обстеження на цьому апараті, а одному зробили стентування серцевої судини. Придбали дану систему у серпні цього року. Це тендерна була пропозиція, це італіанський ангіограф, його вартість 16 мільйонів 100 тисяч. Було зроблено ремонт операційної. Було придбано обладнання, все, додаткове обладнання, все було зроблено за рахунок коштів міського бюджету. Олександр Комендант, Олександр Новожон. Новини на ЮАСУМИ. Нагадаю, в грудні минулого року ангіограф за 23 мільйони гривень був закуплений і для Сумської обласної лікарні, але поки не працює. Чому, завтра нам пообіцяв прокоментувати це головний лікар закладу Володимир Горох.